Бронза у кульовій стрільбі стала 60-ю медаллю української збірної на Дефлімпіаді у Бразилії. Четверта нагорода стрільців-дефлімпійців – заслуга команди Віолети Ликової та Олександра Костика. В зв'язку з погодою, з погодними умовами дуже було сиро. У Туреччині погода була зовсім інша, було сухо, а тут зовсім інші умови, влажність висока, багато речей на себе вдягаєш, але все одно ми не здавалися і Україна сильна. Я вважаю, що фінал був найскладнішим. Я намагалася і все ж таки мріяла перемогти індусів, і дуже-дуже в нас невелика різниця була. І все ж таки в мене вдалося перемогти в неї. Особисто за себе особистий результат – це складніше. Боротьба за кожне очко йде, а у парі є більше можливості. Якщо він набрав велику кількість очок, я можу десь менше очок набрати. І навіть 2 очки для нас – це дуже високий результат. Слава Україні! В третьому місці у пневматичній гвинтівці 10 метрів мікс радіє і головна тренерка. Алла Томченка зізнається, високого результату не очікували, адже на змаганнях зустріли нових сильних суперників. Сьогодні спортсмени виконували вправу ГП-мікс. Ця вправа виконується 2 спортсменами – дівчиною та хлопцем. Вони спочатку стріляють кваліфікацію 30 пострілів, тоді 8 команд виходить півфінал, потім стріляють 20 пострілів. Коли ми очікували результати після 20 пострілів, побачивши інші результати, ми не сподівалися, що наша команда попаде в фінал. Ну, коли побачили, ми дуже зраділи, і наша пара стріляла за бронзу медал матч. І якби то команда Індії теж, в команді Індії спортсмени теж сильні. І ми не очікували, но, як кажуть, нам Бог допоміг. І спортсмени боролися до останнього пострілу. І виграли бронзу. Ще одна наша пара – Дмитро Петренко та Світлана Яценко – стали 6-ми у цьому ж виді змагань. Нагадаємо, що саме команді зі стрільби кульової довелося миритися з недбалостями організаторів. Непривезені цифрові мішені змусили посунути змагання, а потім і зовсім влучати в паперові. Втім, спортсмени продовжують боротьбу і тішать глядачів новими здобутками.